Вітаю! На телеканалі «Сфера» програма «Гість в студії», рубрика «Медицина». І сьогодні ми будемо говорити про досить гостре питання – питання вакцинації. Останнім часом українці масово відмовляються від щеплень через серйозні ускладнення та смертельні випадки, а лікарі, в свою чергу, стурбовані виникненням загрози різного роду епідемій інфекційних хвороб через відмову щеплень. Чого ж більше у вакцинації – користі чи лиха? Щоб розібратися у цьому питанні, до нашої студії я запросила лікаря-гомеопата та терапевта Романюк Тетяну Анатолій. Романюк Тетяна Анатоліївна – терапевт-гомеопат. У 1994 році закінчила лікувальний факультет Івано-Франківської державної медичної академії. 1994-1996 роки – інтернатура з терапії при Тернопільському державному медичному інституті. 1997 рік – спеціалізація з гомеопатії у Київському гомеопатичному центрі імені Попова. 2003 рік – закінчила Лондонський факультет гомеопатії у Москві. 2003 рік – участь в майстер-класі Раймонда Севера, Лондонський факультет гомеопатії. 2004 рік – участь у семінарі підвищеної складності за клінічним гомеопатичного методу Рассела Малькольма, Центр інтегрованої медичної освіти, Лондонський факультет гомеопатії. 2005 рік – участь в авторському семінарі з класичної гомеопатії Дідія Гранжоржа, Франція. 2006 рік – участь в майстер-класі Т.Д. Попової, можливості гомеопатії в лікуванні системних захворювань сполучної тканини, у тому числі колагенозів. З 2008 року – голова Рівненського обласного гомеопатичного товариства, член правління Асоціації гомеопатів України. Пані Тетяно, вітаю вас у нашій студії. Здравствуйте. Пані Тетяно, тож, в чому полягає суть вакцинації? Вакцинація, суть її состоит в том, что в организм человека вводят субстанцию ослабленного или убитого возбудителя. Вот, следует реакция иммунитета, вырабатываются антитела, что формирует иммунитет в будущем к данному заболеванию. До речі, ми маємо коротку історичну довідку про те, як виникла вакцинація і взагалі звідки вона походить. Я пропоную глядачам переглянути її. Вакцина – це препарат, що складається з ослаблених, вбитих збудників хвороб чи продуктів їхньої життєдіяльності. Творцем наукової теорії запобігання інфекційним захворюванням за допомогою виготовлених в лабораторії вакцин був засновник медичної мікробіології Луї Пастер. Уперше вакцинацію було здійснено у 1796 році англійським лікарем Едвардом Дженнером, який штучно прищепив дитині коров'ячу віспу, у результаті чого ця дитина набула імунітету до натуральної віспи. Як бачимо з історичної довідки, дитина отримала імунітет від віспи внаслідок того, що в її організм був введений препарат, в основі якого був цей же ж вірус цієї ж віспи, але коров'ячий. На перший погляд, ну принаймні мені так здалося, що вакцинація має певні якісь схожі принципи із гомеопатією. Що ви скажете з цього приводу? Коли подібне лікується подібне? Ви знаєте, здесь сходства практически нет. Это только внешнее. Почему? Гомеопатия – это лечение сверхмалыми дозами, полностью лишенное токсичности и не вызывает какой-либо стрессовой реакции иммунитета. А вот вакцинация – это есть материальная субстанция, причем субстанция агрессивная в некотором роде, которая вызывает реакцию стрессовую в организме своего рода и приводит к выработке защитных антител. А що от в той момент, коли вакцинація потрапляє в організм людини, що з цим організмом відбувається? Значить, що таке вакцина? Вакцина – це чужородний білок, це антиген, це фактично чужородна субстанція. І попадає в організм чоловіка, звісно, она имеет ну, такое достаточно агрессивное действие, заставляя иммунитет вырабатывать антитела. Пані Тетяно, раніше щеплення робили батьки без будь-якого страху і по графіку, так? І вони знали, що щеплення треба зробити, тому що, щоб уникнути якихось подальших проявів уже самої хвороби. Вони також знали, що, можливо, у дитини буде легке занедужання від цієї хвороби, але це вважалося нормальним. Сьогодні ж батьки відмовляються від щеплень, тому що бачать досить серйозні ускладнення внаслідок щеплень. Крім того, є багато летальних випадків внаслідок вакцинації, і тому батьки трохи налякані.
не так, вони не знають, що робити. І з чим це пов'язано? Те, що раніше цих ускладнень не було в такій значній мірі, як сьогодні, а сьогодні вони є. Чи, можливо, це просто замовчували цю інформацію? Можливо, ці ускладнення були? Чи можете якось пояснити цей випадок? Діло в тому, що сучасне покоління дітей має дуже слабе здоров'я. Слабый иммунитет, слабую реактивность. Это совсем не то, не тот уровень, который был 30, 40, 50 лет назад. Если посмотреть, вот сравнить нормы вот, анализов крови, например, да, то то, что считалось патологией раньше, например, уровень гемоглобина, и ребенку ставили анемию, сейчас... Ну, в пределах, в границах норми. Как бы. Тобто навіть показники норми самих аналізів вже на сьогоднішній день зміняються, Міняються, звісно. Вони якби підстраюються під ту, під це покоління, слабе здоров'ям. І в чому ж може бути проблема? І проблема не тільки в екології. Я, як гомеопат, вважаю, що прививки здесь зіграли не последнюю роль. Ведь то, что делается из поколения в поколение в организм ребенка, новорожденного, с неокрепшей иммунной системой, с несформированной иммунной системой, который только вот родился, вот он маленький, имеет вот такое нежное хрупкое здоровье, вводятся прививки, агрессивная субстанция, сколько бы раз она ни была ослаблена. Да? И в каком бы количестве она ни вводилась, это есть чужеродный белок, это есть агрессивная субстанция. И если из поколения в поколение эти прививки делаются, они не могут не оставить своего следа на здоровье последующих поколений. Они искажают работу иммунитета, они меняют реактивность детского организма. И фактически это ведет к ослаблению популяции, здоровья популяции в целом. Почему сейчас дети болеют, то есть имеют болезни, которые присущи старшему возрасту? Когда такое было, что у детей диагностировали острую сердечную недостаточность? Вот, например, так как сейчас вот на уроках физкультуры мы слышим такие тревожные сообщения, что падают замертво. Вот. Молодые люди получают инсульт. То есть это не просто так, и связать с экологией нет. Я, ну, как бы, связать только с экологией нельзя. Тобто здоров'я, ну, якщо так от я правильно зрозуміла ваші слова, організм людей, тобто в здоров'ї є якась певна генетична пам'ять, абсолютно да? Точно. І прививки. Оця з року в рік вакцинація, да, вона призвела до того, що в результаті загалом організм людей послабився, а не міняється. Змінюється. Внутрі все міняється. Міняється реакція імунітету. Даже наслідственність. То есть генетика человека повреждается. Пані Тетяна, ми зробили опитування рівнян, чи погоджуються вони робити щеплення своїй дитині. Отож, що думають з цього приводу рівняни, дивимося далі. Щеплення, ну, взагалі, мені кажеться, що потрібно робити. Тому що дитина більш захищена до сьогоднішнього такого середовища навколишнього. Стійкіший організм стає до захворювань. Спокон віки їх робили ці щеплення. Ну, єдине, що оці нові щеплення, які не перевірені, я, наприклад, не ризикую. Я читаю багато інформації, але я не ризикую їх робити поки що. Ну, тому що потрібно, тому що це захист. Але ж зараз невідомо, як це повернеться. Мама двох дітей. Якщо ми не будемо щіпати своїх дітей, то від цього краще нікому не стане. Хвороби будуть збільшуватись, розповсюджуватись. Не знаю. То кожен нас дивиться по собі. А нам колись робили в свій час. Ну, зараз такий час, що будь-яка хвороба – це загроза для дитини. Які є щеплення, то є надія, що дитина легше принесе будь-яку хворобу. Робимо, для галочки робимо, тому що не беруть ні садочки, ні в школи. Можливо, при новій владі щось зміниться, не знаю.
Для тих, хто ще не приєднався, нагадаю, що це програма «Гість-студія», рубрика «Медицина». І сьогодні ми говоримо про всі за і проти вакцинації з лікарем-гомеопатом та терапевтом Романюк Тетяною Анатоліївною. Пані Тетяно, що скажете на ті слова лікарів, які вважають, що якщо дитині вчасно не зробити вакцинацію, так вона потім, коли захворіє на ту хворобу, від якої в неї вже не була зроблена вакцинація, буде мати досить серйозні наслідки. Адже вірус і сама хвороба, вона не більш жорстокіша, ніж була 10-20 років тому. Крім того, лікарі в один голос наголошують, що відмова батьків від вакцинації призводить до масових епідемій. Отакі, наприклад, як, скажімо, було нещодавно, у вересні 2013 року на тій же ж Рівненщині була виявлена епідемія кору, так? І про туберкульоз зараз, скажімо, теж не менш людей захворює на туберкульоз. Що скажете на це? Касательно епідемії туберкульоза. Всім дітям робиться БЦЖ. А теперь такая информация к размышлению. Масса больных туберкулезом людей, детей в том числе, и все привиты. Всем сделано БЦЖ. То есть здесь... БЦЖ в якому віці робиться? Це же в якому... При рождении. При народженні. При народженні, да, новорожденном. Але тим не менше, ці діти, яким зроблено БЦЖ, вони хворіють на туберкульоз, да, правильно? То есть БЦЖ – это есть вакцинация, которая не защищает от туберкулеза. Понимаете, какое дело? Ведь сейчас в тубдиспансерах полно больных людей и детей в том числе. И все они привиты. Добре, а що скажете про спалах вірусу кору? От давно ж не було такого, правда? Навіть на Рівненщині ось в 2013 році. Звісно, время від времени такі епідемії інфекційних болезней будуть. Но із двох зол вибирають менше. Переболіти корю или коклюшем, или получить серйозне поствакцинальне осложнення. Вот тут дилемма стоїть, понимаете? Поэтому взвешивать надо очень тщательно, и каждый принимает решение самостоятельно, прививать ему ребенка или нет из родителей. Пані Тетяно, якщо все ж таки трапилося, що батьки зробили дитині вакцинацію, так, і після того у неї з'явилися певні ускладнення з організмом, що потрібно робити, як виходити з цього стану, що порадити? Ну, я скажу так, що гомеопатія дуже ефективно справляється з поствакцинальними проблемами. И хочу посоветовать родителям, дети которых пострадали от прививок, обратиться за гомеопатической помощью, за классическим гомеопатическим лечением. Вот. И можно помочь. Ще таке питання. Останнім часом з'явилася проблема фіктивних довідок. Батьки не можуть влаштувати свою дитину в дитячий садочок чи школу через те, що вона не має щеплень від певних там хвороб. Так? Так. Що порадити тим батькам, які все ж таки не хочуть щеплювати свою дитину, але змушені це робити через те, що вони не можуть влаштувати свою дитину до дитячого садка чи школи? Єдине, якщо розвиється ускладнення, после поствакцинальное, это обратиться к гомеопату для того, чтобы это осложнение ослабить и снять. Это возможно. А так каждый родитель принимает собственное решение, прививать или нет. А то, что делают фиктивные эти справки, то таких родителей можно понять. Ведь здоровье ребенка – это самое ценное, что у родителей есть. Поэтому получить серьезное осложнение после прививок, я их понимаю, чего они боятся. Потому что они владеют информацией, как дети страдают. Ведь осложнения могут быть самыми разнообразными, начиная от экземы, там, дерматита, заканчивая серьезным повреждением нервной системы и задержкой развития. Фактически... серйозними осложненнями. Пані Тетяно, ще мене цікавить ваша думка як лікаря-гомеопата, ваш погляд на слова лікаря Комаровського, кандидата медичних наук, педіатра, відомого Євгена Комаровського, який говорить, що, цитую, щеплення придумали зовсім не зловмисники, ефективні щеплення залежать від трьох умов. Перше – від якості самої вакцини, друге – від стану здоров'я конкретної людини, а також від часу і умов, при яких це щеплення робиться. Що скажете на цю думку? Далі він говорить про те, що в місті шансів не стикнутися з грипом у вас немає, а імунітет у більшості при нашій екології харчування, що ми самі знаєте, який, так що ця рулетка не на вашу користь. Що, як можете прокоментувати цю думку? Взагалі, потрібно розширити список, перечень
противопоказаний для прививок. Вот. Не только осложнения после прививок зависят от качества прививки, не только от состояния здоровья ребенка на тот момент. Да, здоров, вроде бы не кашляет, температуры нет. И не только зависит там, от времени. Вот. Здесь очень большой фактор – это наследственность и личная индивидуальная реактивность. Тобто кожен організм індивідуально сприймає, да, так, цю вакцину, именно, яка потрапляє до да, нього в організм. Іменно. І от така извращенна реакція на вакцини з осложненнями, от це в останні десятиліття особливо, вона говорить о том, що нужно рассмотреть глобально проблему проведения вакцинации у детей. Нужно что-то менять. Потому что этой проблеме уделяется очень мало времени, и это плохо. До речі, він говорить, що все залежить також і від якості самої вакцини. А як зрозуміти, чи як батьки мають зрозуміти, яка якість цієї вакцини, яка завозиться до нас в Україну? Вот именно, яким чином це можна перевірити? Ви ніяк не перевірите. Вот. Качественная вакцина или некачественная, как она подействует, но тут не в вакцине самой проблема. Тут проблема в индивидуальной реактивности организма ребенка. Угу. Если работа иммунитета у него извращена, вакцина однозначно принесет вред. Зрозуміло. Пані Тетяна, прийшов час підводити підсумки нашої розмови. Отож, робити щеплення чи ні, кожен вирішує сам. Проте, перш ніж прийняти рішення щодо цього життєво важливого питання, необхідно правильно та адекватно оцінювати ризики і тільки після цього приймати зважене рішення. Головне, пам'ятайте, навіть якщо вакцинація була проведена за всіма правилами, все одно немає 100% гарантії на вироблення імунітету від хвороби. Кожен організм є індивідуальним і сприймає вакцину по-своєму. Пані Тетяно, я дякую, що ви знайшли час завітати до нашої студії. У вас є зараз можливість звернутися із побажаннями до глядачів. Будь ласка. Желаю уважаемым телезрителям здоров'я і здоров'я вашим дітям. Всього вам хорошого. А я нагадаю, що це була програма «Гість студії», рубрика «Медицина». І сьогодні ми говорили про всі «за» і «проти» вакцинації з лікарем-гомеопатом та терапевтом Романюк Тетяною Анатоліївною. Отож, будьте здорові, не хворійте, бережіть себе і до зустрічі.